Взмывал воздух. Штерас бір сама позиція. Оскільки місце ролі питання. Черешевка кратке навіть ніхто забіть не міг. Промахнувся Максі. Чоловік чемпіонат влаг. Міч вот, кстати, з 21-й минуті. Первий водолой і в дальній дев'ятку, конечно. Подає Деліт. Фіга. Ріше передає. Чемпіонату. Вірету. Вірету пробіг. Пелегріні. Удар. І великолепний грек. Прицельно бив Пелегріні. Думаю, що в счеті ви посмотрите. Дуже красиво. Фар'яс із Бійсам. Це в центр, удар поворотами.